поговоримо спершу з вами про саміт миру. Подію, яка запланована на ці вихідні, яка викликає в дипломатичних і громадських колах певне хвилювання. Хто прибуде на подію, якими будуть офіційні склади делегації, чи прозвучать важливі заяви про подальшу допомогу Україні. Можливо, вдасться закласти і початок миру, опираючись на формулу українського президента Володимира Зеленського. Здається, ці питання неабияк тривожать і російського диктатора. Хоч Володимир Путін на офіційній арені намагається вдавати, що все йде по плану, так і було задумано, але останнім часом все більше інформації, так би мовити, не на руку кремлівському воєнному злочинцю. Хоч ми й не знаємо, чи офіційно прибуде Китай на саміт, бо ж різні медіа пишуть про різний потенційний розвиток подій, нам відомо точно. Офіційні особи КНР вважають подію несправедливою. Мовляв, за стіл перемовин про мир мають сідати дві сторони війни. Мабуть, за таку позицію Кремлі вдячні, але в Німеччині так не вважають. І канцлер Олаф Шольц має прекрасний рецепт, як того цілого петуна з горем пополам можна було б запросити на такий саміт. Путін має дати зрозуміти, що він готовий закінчити свою брутальну воєнну кампанію і відвести війська. Проте, можливо, вдасться показати шлях, яким можна покласти початок процесу, в котрому колись і Росія буде сидіти за столом. Коли настане час для цього, вирішить лише Україна. Але поки Путін буде безжально дотримуватись своїх цілей в цій війні, наш меседж буде таким. Ми не послабимо нашу підтримку для України, ми надалі стоїмо непохитно на боці українців і українок. Найпростіший рецепт у світі, їй-богу. От одна Росія чогось не розуміє. Хочеш миру, виведи окупантів з території України і, можливо, я підкреслю, можливо, буде мир. Бо ж Російська Федерація все ще існуватиме, це екзистенційна загроза, але планувати безпеку Європи легше без російських військ в Україні. Отож, Олаф Шольц каже, Путін має відвести війська, якщо він хоче сидіти з нами за столом. А російський диктатор каже, ні, так не буде. Ну, а чого ми від нього очікували? Ну, ми, в принципі, нічого, крім тотального зла і наплювання на всі людські, людяні і земні правила не очікували, але, можливо, Європа... Ну, ми з вами бачимо, що вже і Європа не дуже на всяке таке від Росії сподівається. Отож, російський президент Володимир Путін у телефонній розмові з президентом Бразилії Луїсом Інасіо Лулою да Сілвою обговорили майбутній саміт миру у Швейцарії. У Кремлі повідомили, що під час розмови Путін виклав принципові підходи російської сторони у зв'язку з майбутнім самітом миру в Швейцарії. Мабуть, трошки образився, що його до Швейцарії не те, що не покликали, його туди поки не пускають. Ну, хіба би він хотів добровільно сісти на лаву підсудних. Адже Швейцарія наприкінці минулого року оголосила, що приєднується до групи країн, які підтримують створення спеціального трибуналу для Росії. У цій країні переконані, злочин агресії, вчинений проти України, не має залишитися безкарним. Чи захоче Путін сісти не за столом, а на лавку в кайданках? Сумніваюся. Тим не менш, після розмови президентів Бразилії та Росії у Кремлі заявили, що Луїс Інасіо Лула да Сілва позначив прагнення зробити внесок у пошук варіантів мирного врегулювання війни в Україні, що відображено у відомій спільній ініціативі Бразилії та Китаю з цього приводу. Знову, мабуть, повертаємося до російських дякувань КНР. Допоки вони собі говорили по телефону, я нагадаю, що від цих спроб переконати диктатора бодай в чомусь адекватному завдяки роумінгу уже відмовився навіть Еммануель Макрон. Він упродовж останнього часу виступає захисником Європи, а відтак України. Франція продовжує підтримку сил оборони, поліпшує власну обороноздатність і навіть хоче створити коаліцію країн, які відправлять свої війська, бодай інструкторів, до України. Поки ця ініціатива не отримала широкої популярності в ЄС, але це перший крок на шляху до успіху, як то кажуть. У Європі потрохи розбиваються рожеві окуляри так званого примирення, поки що не склом всередину. Адже в країнах-союзницях України все частіше лунають тези про те, що диктатор не те, що не хоче припинити війну тут, у нас, а й загалом прагне розширити її. І на міжнародній арені все частіше похмуро кивають головами. Прогнози не надто втішні.